Конкурс на кращу афішну тумбу оголосили у Дніпрі півроку тому. З кінця травня і до початку листопада всі охочі могли подати заявку. У підсумку на розгляд журі запропонували 8 проєктів. Переможців визначали за критеріями естетики, собівартості та практичності. Функціональність, антивандальність і ще це повинен бути елемент, який впізнаваний і який дуже добре видно. Серед учасників – як студенти, так і досвідчені дизайнери. Перше місце вибороли саме останні. Олег Клевцов із напарником розробили афішну тумбу за тиждень. Комусь вона нагадує ракету, комусь – барабан там-там. Але автори не вкладали в тумбу якоїсь візуальної ідеї. Просто подивилися, які форми бувають, і намагалися їх не повторювати. Рекламоносители, типа вейтбоксы там, или там борды, да, это просто подставка под афиши. То в данном случае я хотел сделать именно такую форму, чтобы она на себя обращала внимание даже издалека. То есть захотелось подойти вообще посмотреть, что это такое. Колір також обрали яскравий, щоб привертав увагу. Тим часом авторки проєкту, що став другим, зробили навпаки. Нагадали перевагу непримітного кольору, а у форму вклали глибокий сенс. На афішній тумбі головне – це афіші. І чорний колір, якби нейтральний, натхненням для нашого проєкту стали дитячі кубики. Вони вважаються універсальним учбовим засобом для розвитку дітей. Дорослі, такі ж, як і діти, вони постійно розвиваються, і їм потрібні так звані дитячі кубики. Самі афіші будуть розташовуватися за склом, так як, ну, щоб вони були захищені від атмосферних опадів різних, розвернуті куби, щоб сприймалась вона з різних сторін, і вони розміщені вертикально для кращого сприйняття для різного росту. Саме афішна тумба Ганни і Катерини найбільше сподобалась дніпрянам, а от золотому призеру мешканці міста переваги не надали. Після того, як були опубліковані вже дані про перше, друге, третє місце, ми на тиждень запустили онлайн-голосування. Ми так думали, що в нас буде лідер один, але виявилося так, що у нас їх два, там різниця майже в 1%. Ще один приз глядацьких симпатій завоював проєкт, який журі не допустило до трійки лідерів. Автори цієї афішної тумби врахували дизайн-код міста і використали LED-екрани. Всі призери конкурсу отримали грошові винагороди. Через те, що думки містян і фахівців розійшлися, ще невідомо, який із проєктів втілять у життя. На меті – єдине – звільнити місто від зайвої реклами, яка згодом перекочує на афішні тумби. Возле театру Горького установити там. Там максимум 2 тумби, но с учетом того, что очистить театр Горького от лишней информации с фасада. Навесні організатори конкурсу сподіваються встановити перші афішні тумби. Але все залежить від міського фінансування. У тестовому режимі їх буде не більше 10. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.